Двоє школярів із Вінниці завдячують усім глядачам надзвичайних новин за підтримку і за те, що вони таки змогли вижити. Дітям по 12 років хлопці видралися на вагон залізничного потяга і зазнали там ураження струмом у 27 тисяч вольт. Хлопці були одною ногою на тому світі. Не стати туди другою допомогли журналісти і наша українська небайдужість. Тепер лікарі, які ще кілька днів тому жодних прогнозів не давали, переконані, що діти будуть жити. І ще одне, редакція допомогла збутися мрії юних екстремалів. Хлопці дуже хотіли, щоб їх відвідав Костянтин Стогній. Ростик, Ілюша, я, весь клас і моя мама дуже сильно за вас переживаємо. І переживаємо за ваше здоров'я, життя. Ми всі дуже хочемо, щоб ви вижили. Ми молимося за вас. Такі зворушливі листи 12-річні школярі із Вінниці отримували 2 тижні тому, коли були на межі життя та смерті. Обоє потрапили до опікового відділення обласної лікарні після пустощів на залізниці. На одному з вагонів хлопці зачепили кабель високої напруги. Школярів уразило струмом у 27 тисяч вольт. Я вилазю, а там був дуже низький провод. Я кажу: Ростику, Ростик, ні, давай лучше тут не будемо прийти, бо тут дуже низький провод. Каже: хорошо. Мене, ну, ми мали вже злазити, і Ростик якось так, виходить, рукою дуже сильно задів провід, він обірвався і попав мені на лице. Найбільше постраждав Ростик, у нього обгоріло півтіла. На хлопцеві зайнявся синтетичний одяг. Ілля гасив його голими руками і цим врятував. А що тебе болить найбільше там? Ось ця грудна клітка. Він отримав зверхкритичні опіки загальною площею до 60% поверхні тіла. З них на сьогодні ми так трактуємо, половина глибока. Тому дитина може померти в будь-який час. Щодня на лікування дітей потрібні були величезні суми грошей. І це при тому, що хлопці не із заможних родин. Це нереальні гроші для нашої сім'ї. Тому що вчора пішло 20 тисяч, тільки 20. Сьогодні вже 47. Це сьогодні. Ну, ви якщо вважаєте, що при зарплаті кухаря невеликої, повірте, дуже маленької, бабушкиної пенсії, 2 дітей, ще чоловіка, то це дуже малі. Людмила, мати Ростислава, досі сама допомагала людям. Пекла для бійців АТО пиріжки та іншу здобу. Тепер же змушена просити про допомогу вже для свого сина. Просити допомоги – це не моїх. Взагалі не моя, я не вмію це робити. Ну, зараз я вас прошу, просто допоможіть. Моїй дитині треба вижити. Я знаю, що вона виживе. Ну, просто допоможіть. Де брати гроші на лікування та реабілітацію сина, не знала й Оксана. Жінка вдова і матір 4 дітей. Власного житла у родини немає, відтак потрібні гроші ще й на оренду даху над головою. Проте і це ще не все. У 6-річної дочки – рак крові. На лікування дитини також потрібні гроші. А я вдова і получаю пенсію як вдова при втраті годувальника і пенсію на дитину-інваліда. У мене немає батьків, немає мами. То фінансово дуже важко. То, що могли зібрати якісь знайомі, вони вже, в мене мої знайомі поїсяклися ще з Дашою в онковідділенні. То хотілося б якоїсь допомоги. Школярі понад усе прагнули вижити і одужати, а ще мали заповітне бажання, аби їх у лікарні навідав Костянтин Стогній. Я дуже хочу, щоб він до мене приїхав і побачити, і познайомитися. Він мій дуже улюблений телеведучий. Кілька днів, які минули після того, як дітей відвідали надзвичайні новини, змінили прогнози медиків із негативних на обнадійливі. Глядачі не лишилися байдужими. Люди і дзвонили, і надсилали гроші. Завдяки підтримці українців і самовідданості лікарів, дітей вдалося витягнути буквально з того світу. Я дуже вдячна людям, українцям з Канади, Франції, за кордону пересилають гроші, з Росії, з Донецька. Вдячна, я молюсь, буду молитися за них Богу, щоб було в них сім'ях все добре, не траплялись такі випадки, як в нас. А як ти себе зараз почуваєш? Добре. Чи що тобі ще болить? Нічого. Легший Ростиславу, стан якого викликав у лікарів найбільше занепокоєння. Ну, зараз легше, щось попали, ну, скоро на перев'язку зараз їхати будемо. Покращився, але він залишається стабільно важким, компенсований. На ділянках глибоких опіків будуть виконані
пересадки власної шкіри. А ще на обох хлопців чекав сюрприз. До них приїхав той, на кого вони так чекали. Одразу, як тільки дозволили лікарі. А тут мені вчора сказали, що він приїде, то я від радості аж забувся, як мене звати. Хотів познайомитися, так що будемо Костя. Ілля. Приємно, Ілля. А ви дуже просив познайомитися, так що я виконую те, що ти просив. Дай Бог. Дай Бог, ще й одужаєш, і все, слава Богу, будеш бігати, пригати, будемо ще бачитися, але тільки, щоб на гарні справи ризикувати. Ведучий надзвичайних новин прибув не з порожніми руками. Дітям дісталися фрукти та солодощі. Їхнім матерям так необхідні їм гроші. А ще окремий подарунок – звіт з останньої експедиції, щоб діти не по вагонах лазили, а прагнули до кращого – побачити світ. Зробиш висновки і буде все в порядку. Так що тримай, читай. Є там, гарному навчайся. Я найкраще я все, що беру, хочу, щоб Україна теж жила, як Японія, інші країни, що тут описані. Кожному спасибо, Боже, людінки. Дай Боже всім здоров'я і щастя. У нас лучша страна, ми лучші. У нас такий менталітет глибокий. Вже, казалось би, вже нічого віддавати, вже да, все. Я, ви не представляєте, хто-то перечислює тисячі, а хто-то приносить 10 рублів. І з таким, цих 10 рублів, мабуть, теж дорого, тому що це триває останнє. Після втручання журналістів допомога надходить дітям чи не кожного дня, і не лише фінансова. Мати Ростислава демонструє апарат, який надіслали волонтери із Дніпропетровська. Воно використовується, коли нема температури, коли нормальне тіло, щоб підсушувати рани. А в нас трошечки піднімається температура, ну ми спробуємо. Я так дякую всім людям. Вони допомагають всі. Лікарі зараз дуже добре допомагають. Я дуже всім дякую. Великий вам спасибі. Попереду у Ростика ще не одна операція, тож від допомоги рідні поки не відмовляються. А лікарі сподіваються, що приємні емоції, які малим пацієнтам подарували надзвичайні новини, обов'язково прискорять їхнє одужання.